1 квітня на рибогосподарських водних об'єктах області розпочинається щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов риби. Про це розповіла головна спеціалістка відділу ікціології Хмельницького рибоохоронного патруля Олена Семенець. За її словами, терміни нересту різні в залежності від типу водойми. Нерестова заборона встановлюється відповідно до правил любительського рибальства, а саме і буде залежати від типу водойм, а саме з 1 квітня по 20 травня у річках області, у річці Дністер з 1 квітня по 10 червня, у водосховищах з 1 квітня по 9 червня та у придаткових водах водойм з 1 квітня по 30 червня. За словами Олени Семенець, в період заборони дозволяється любительське рибальство за межами нерестовищ на виділених ділянках. Можна ловити поплавковою вудкою з двома гачками, каже іхтіологиня, та спінінгом з однією штучною приманкою. В нас виділено по всій території області 59 ділянок. В місті Хмельницькому на Хмельницькому водосховищі виділено дві ділянки, а саме одна ділянка від мосту по вулиці Кам'янецькій до мосту по вулиці Західноукружній, це лівий берег проти течії, тобто попри парк Чекмана. І друга ділянка виділена від мосту по вулиці Західноукружній до орієнтири по лінії електропередач, тобто це правий берег водосховища. Порушення нерестової заборони несе за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність, каже головна спеціалістка, юрисконсульт Хмельницького рибоохоронного патруля Анна Трухманова. Адміністративна відповідальність передбачає накладення штрафних санкцій, а кримінальна відповідальність і штрафні санкції, і це може бути як обмеження волі особи до 3 років і позбавлення волі особи до 3 років. Це за статтею 249 Кримінального кодексу України. За словами Анни Трухманової, штрафи за вилов в невстановлених місцях під час нересту становлять до 680 гривень, якщо це адміністративне покарання, і до 3300 гривень при кримінальній відповідальності.